70% ціни тепла – це ціна газу. І газ встановлює саме пан Шмигаль, газ встановлює саме НКРЕКП, і в урядових повноваженнях зробити так, щоб тепло коштувало дешевше. Яким чином? Підказую пану Шмигалю покласти на Національну акціонерну компанію НАК «Нафтогаз України» обов'язки спеціального постачальника газу для теплогенерації комунальної, приватної, яка забезпечує теплом людей, спецобов'язки, як це раніше було, і встановити ціну газу 5 тисяч гривень. І тоді теплоенерго зможуть працювати, і нам не доведеться, нам в Кременчуці, не доведеться підвищувати тариф. Собівартість українського газу менше 2 гривень. Реальна ринкова ціна, якби був ринок, як ви кажете, не базар, не рішалова, а ринок, то його б ціна була менше 5 гривень. Тому що є пропозиція, є попит, все, є баланс певний газовий. Літом набагато нижча ціна, а ми пропонуємо Нафтогазу зробити 5 так гривень. Так ми до кінця опалювального сезону. Ну так можливо під час опалювального сезону. Так до кінця опалювального сезону. Вартість, яка врахована у тому тарифі, який відхилив Віталій Олексійович, 6,123. Тобто, якщо б ми затвердили цей тариф, я доповідав на мітингу, коли був в п'ятницю, то у нас би от вартість однієї гігакалорії виросла на 204 гривні. Якщо нам Шмигаль в цьому напише першим пунктом покласти на Нафтогаз України обов'язки спеціального постачальника газу для теплокомуненерго по ціні 4700, дай Іван Володимирович, ну може 5 ми ще витягнемо. 5200 з НДС, з розподілом, з транспортуванням, ми підпишемо будь-який меморандум. За такої суми ми не будемо підвищувати тариф на тепло, ми витягнемо цей опалювальний сезон, незважаючи на те, що грудень і початок січня були дуже холодними.